Ja oczywiście to nie wiem, no na pewno może. Ja to nie mogę powiedzieć, tylko zabito było Niemców 6 i 3 ranione, a партизанов довже не вем. І понуро już війна скончилася, розбили то тут все, запалили тут барак, а понуро командував Сендишет, już в тій стороні, а ще комендант, тут і були, як вам повідати, барак був загрузований плотом, жердями, намети, щоб куля не пробила. І були два бункери, один отам, другий там. Комендант і заместитель коменданта сиділи в бункерах. І вже барак запалили, все зроблено. Понуро мислили, що це... Конець із системи. Конець. А потім вийшов стон. Ще його команда була, з лівого шидла вогню додати, що він друт. Тут і барак був колючим дротом оплетений. І тут потім кричали жовніжі польські, що шишко ратуй, колего добій мені. Ну, трудно було рада. Ну. І потім понуро, як отут, так команда, в той стороні, отут. За тим шизом? Так, отут. І ти його ротували, і ще не дали ради. То, що пулемет... Дуже куль достав. Що? Дуже куль достав. А я не вім, ну. Вот така справа.